Привіт, друзі! З вами на зв'язку знову я, Галина, віртуальна студентка віртуального навчального закладу. Як і обіцяла, я хочу продовжити свою розповідь про цифрову трансформацію освіти на прикладі планування, проєктування, наповнення контентом, контролем та оцінювання освітних компонентів в середовищі Office 365 та ЛМС 365 нашого університету. На цей раз моя презентація буде більш в академічному стилі. Світові тенденції педагогічного дизайну і особливо останні події, пов'язані з обставинами форс-мажору, показали необхідність переходу на змішані формати навчання. Маючи мультимедійний інтерактивний контент, упакований в навчальні курси і згрупований в навчальні плани, студент має можливість готуватися до аудиторних занять з відусіль 7 днів на тиждень. В аудиторіях студенти практикують застосування ключових концепцій з зворотним зв'язком у найрізноманітніших форматах. Після аудиторних занять студенти мають можливість виконати домашнє завдання, тести або проекти, працюючи в групі в найсучаснішому форматі, а при необхідності зв'язатися зі своїм викладачем за допомогою комунітного. Лікаційних додатків Офіс 365. Крім того, такий формат дозволить студенту планувати відвідування аудиторних занять. Найважливішим елементом процесу проєктування освітньої програми є наявність в навчальному закладі інформаційно-комунікаційної інфраструктури. Вона дозволяє автоматизувати освітні бізнес процеси в найсучаснішому форматі. У нашому навчальному закладі це Microsoft 365, який надається безкоштовно для легітимних навчальних закладів України. Ця платформа адмініструється глобальним адміністратором Сергієм Володимировичем. Необхідним інформаційним елементом для побудови освітних бізнес-процесів є правильно спроєктована організаційна діаграма навчального закладу студенти, викладачі і співробітники об'єднані в ієрархічні групи адміністраторам облікових записів. Для того, щоб зв'язати місце, час і користувача у єдиний технологічний ланцюжок, необхідно створити каталог навчальних приміщень та обладнання. Кожне приміщення або обладнання має унікальний ідентифікатор, а також електронну пошту, телефон і куратора приміщення. Система управління навчанням LMS 365, яка побудована на хмарних технологіях, повністю відповідає потребам сучасного навчального закладу, а саме масштабованістю, відмовостійкістю при навантаженнях, повною інтегрованістю з усіма сервісами та додатками Microsoft 365, безпекою. Відповідністю Генеральному регламенту про захист персональних даних GDPR. У цьому сюжеті буде сім віртуальних представників освітнього процесу: Я, Галя, студентка Бакалаврської освітньої програми кібербезпека та диктор, що озвучує цю презентацію. Сергій Володимирович, який виконує роль глобального адміністратора Microsoft 365 і LMS 365, та є викладачем з боку вибіркових дисциплін безпеки інформаційно-комунікаційних систем. Препод Петрович, що виконує роль адміністратора учбового каталогу Бакалаврської освітньої програми кібербезпека, та одночасно роль адміністратора відповідного кореневого сайту Шарапонт, а також є викладачем з боку дисциплін фахової підготовки за спеціальністю. Микола Іванович, що викладає курс з блоку базових дисциплін за галузю знань, і є гарантом освітньої програми, Юлія Олександрівна, яка є представником планового та учбово-методичного відділів нашого навчального закладу. Дмитро Сергійович, який є педагогічним дизайнером та дизайнером мультимедійного контенту. Тарас Михайлович, представник назяво, який бере участь в акредитації та затвердженні освітніх програм. Поліна Федорівна представник стейкхолдера HR-менеджер. Хочу додати, що всі персонажі мають облікові дані в каталозі навчального закладу і включені в організаційну діаграму. Якщо ці персонажі з'являються на слайдах, то це означає, що вони беруть участь в даному процесі. Сьогодні ми розглянемо два компоненти життєвого циклу освітньої програми це планування та проєктування. При цьому, як ви зможете переконатися в подальшому, ми виходили з сучасних українських реалій. Це перш за все. Відповідність стандартам освітніх програм і рекомендацій Національного агентства з якості вищої освіти, які затребувані на ринку праці. Процес планування починається з основоположних документів, що надаються представником планового та навчально-методичного відділу Юлією Олександрівною. Співробітником дизайнерського відділу Дмитром Сергійовичем бажано залучити до цього викладача Миколу Івановича, який до того ще є гарантом освітньої програми. Постійним учасником цієї групи є адміністратор каталогу освітньої програми Препод Петрович. Юлія Олександрівна передає освітньо-професійну програму преподу Петровичу для розміщення на сайті освітньої програми. Також представник навчально методичного відділу Юлія Олександрівна забезпечує препода Петровича відповідним стандартом Вищої освіти України. Щоб допомогти нашим викладачам, а в нашому випадку Миколі Івановичу, у відповідній бібліотеці на сайті будуть розміщені шаблони робочих програм. Шаблон був узгоджений з плановим і навчально-методичним відділом і переданий адміністратору сайту Преподу Петровичу. Згідно з рекомендаціями представника Назява Тараса Михайловича, Педагогічний дизайнер Дмитро Сергійович розробив шаблон сілабусу освітнього компоненту, який передав адміністратору каталогу преподу Петровичу для розміщення у бібліотеці Сілабусом на сайті освітньої програми. Також в бібліотеках сайту освітньої програми Можна розмістити шаблон презентації лекції з єдиними вимогами по її структурі. Тут Дмитро Сергійович взаємодіє з препадом Петровичем. Природно, що Юлія Олександрівна надасть розклад занять адміністраторам сайтів освітніх програм Препаду Петровичу та викладачам Миколі Івановичу. Таким чином, на цьому етапі певну кількість критеріїв та методичних вказівок, назяво від Тараса Михайловича, буде виконано Юлією Олександрівною і Дмитром Сергійовичем та реалізовано на сайті Преподом Петровичем. Коли ми маємо основоположні документи та інструментарій інформаційно-комунікаційної інфраструктури навчального закладу, можна переходити до наступного етапу проєктування навчального процесу в середовищі SharePoint. Глобальний адміністратор Сергій Володимирович створює кореневі сайти SharePoint для кожної освітньої програми і делегує повноваження адміністратора сайту освітньої програми Преподу Петровичу. Тут буде розміщений каталог як навчальних планів, так і окремих курсів, рознесених за відповідними категоріями. Проаналізувавши рекомендації ЗЯВО, Протестував ЛМС 365 на протязі року, маючи підтверджений сертифікатами досвід адміністрування в середовищі Microsoft 365 статус офіційного тренера Microsoft і, спираючись на рекомендації Міжнародного товариства технологій в освіті ISTE, Сергій Володимирович запропонував структуру сайту, яка представлена на цьому слайді. На базі цієї інформаційної інфраструктури та відповідно до компонентів сайту, які були представлені на попередніх слайдах, Сергій Володимирович розгорнув сайт шаблон для освітньої програми бакалаврату кібербезпека. Він надає вам можливість реально дослідити цей сайт. Там ви можете попрацювати від імені Препода Петровича, який в термінах адміністрування Шарапоїнт є учасником. Адрес цього сайту або QR-код та обліковий запис препода Петровича, ви бачите на цьому слайді. Природно, що усі студенти, які підключені до освітньої програми кібербезпека, можуть працювати на цьому сайті в ролі відвідувачів. Тут наведені мої параметри входу на сайт. Технологія SharePoint дозволяє зв'язати в єдиний технологічний ланцюжок, освітні компоненти, що прив'язані до шифру, кафедри, викладача, що знаходиться в організаційній діаграмі, обсяги кредитів, сілабуси, робочі програми, посилання до курсу в каталозі освітньої програми, результати навчання, відповідні компетенції. Щиро прошу відвідати сторінку, яку ви бачите на екрані за цим гіперпосиланням з моїми обліковими даними або по QR-коду. Родзинкою запропонованого рішення є можливість одночасної роботи над контентом кількох користувачів. Так, наприклад, гарант спеціальності Микола Іванович може запросити для спільної роботи для коригування компетенцій, які бажано мати у випускника освітньої програми, представника стейкхолдера Поліну Федорівну. При цьому контент знаходиться під контролем версій. На погляд автора презентації, це реальний приклад дуальної освіти. Маючи всю необхідну інформацію на сайті SharePoint, викладачі в нашому разі Микола Іванович при допомозі препода Петровича можуть приступати до проектування курсів і навчальних планів в середовищі ЛМС 365. Вітаю! Препод Петрович запрошує вас, друзі, у систему керування навчальним процесом в каталозі Кібербезпека, де він зараз має роль викладача. Сайт SharaPoint Online разом з LMS 365 це інформаційний хаб для кожної освітньої програми. Він повністю достатній для реалізації освітних процесів. Як для бакалаврських, так і магістерських програм. Середовище ЛМС 365 найтіснішим чином інтегровано з сервісом SharePoint. Кожна бакалаврська освітня програма, наприклад, Факультету інформаційних технологій, є кореневим сайтом SharePoint. Сергій Володимирович, як глобальний адміністратор Microsoft 365 і глобальний адміністратор сервісу SharePoint розгорнув для факультету інформаційних технологій шість кореневих сайтів. Кожен сайт це інформаційний хаб для відповідньої освітньої програми. Сергій Володимирович делегував препаду Петровичу права головного адміністратора сайту освітньої програми Кібербезпека. Взаємодія ШараПт з додатками LMS 365 дозволяє створити на кореневому сайті SharePoint каталог навчальних планів і курсів, рознесених по категоріях, які регламентуються освітньою програмою. Природно, що адміністратор каталогу та адміністратор LMS має можливість редагувати категорії, показувати чи не показувати курси і навчальні плани. А це вже моя панель навчання в каталозі спеціальності. Заходьте, будь ласка, під обліковими даними, які ви бачите на екрані. Тут ви побачите мій навчальний план, дати закінчення моїх курсів, дати відвідування заняття в аудиторіях, мої сертифікати, отримані компетенції. Цей сайт є хабом для усіх документів, які відносяться до спеціальності. Таким чином, я можу отримати доступ до будь-якого документу, який потрібен мені для придбання нових компетенцій. Політика навчального закладу реалізується через технології. Якщо науково-методичною комісією в особі Юлії Олександрівни визнано набір навчальних матеріалів для завершення курсу, то адміністратор каталогу «Препод Петрович реалізує їх в ЛМС 365. Навчальні плани, які створені на основі освітньо-професійних програм, реалізуються в середовищі ЛМС 365 адміністратором каталогу освітньої програми «Преподом Петровичем разом з гарантом Миколою Івановичем. Згідно рекомендацій назяву для освітньої програми може бути створена індивідуальна шкала оцінювання. Шкалу теж утворює адміністратор каталогу по узгодженню з гарантом спеціальності та представником науково-методичної ради вищого навчального закладу. На підставі відповідної інформації, що вже розміщена на сайті SharaPoint, адміністратор каталогу створює компетенції та результати навчання в lms 365. І ось ми підійшли до завершального етапу створення порожнього курсу. Наш викладач Микола Іванович працює у чотирьох вкладках браузера. На першій вкладці відкрито відповідна сторінка на сайті освітньої програми, на другій вкладці відкрито сторінка створення курсу в середовищі ЛМС 365. На третій вкладці відкрито розклад аудиторних занять Миколи Івановича. На четвертій вкладці відкрито сілабу з курсу Миколи Івановича, який він вставить в опис свого курсу. Вся інша необхідна інформація вже існує в системі. Адміністратор каталогу Препод Петрович подбав про це заздалегідь. В цьому ви можете переконатися, подивившись відео створення порожнього курсу на цьому слайді. Запропонована технологія дозволить автоматизувати процес планування і проєктування навчального процесу згідно освітнім програмам і рекомендаціям назяво, зв'язати в єдиний технологічний ланцюжок усі суб'єкти і об'єкти освітнього процесу, перейти до рольової моделі реалізації освітних бізнес-процесів. Отримати по кожній освітній програмі каталог курсів і навчальних планів, розділених по категоріях і розміщених на відповідних сайтах, отримати опис пропонованого курсу у сучасному форматі сілабусі. Це особливо важливо в блоці вибіркових дисциплін. Студент повинен знати, що він вибирає.